За Днепр, по пи***! Вал – доброволець з Дніпра. На фронт відправився з друзями на початку повномасштабної. Каже, не міг сидіти вдома, склавши руки. Потрапив на службу, дякуючи куму. Я взагалі військового досвіду не маю і якби, не знайомих нікого, хто мог би кудись порекомендувати. І от він нам запропонував до Дніпра один. Де ми пішли в Дніпро один, ще зі своїми товаришами, три друга. Повідомляти рідним, що йде на фронт, не хотів, тому трішки схитрив. Сказав, що записався у ТРО. Треба було щось придумувати, да. ТРО тоді якби казали, що будуть на блокпостах, і так і повідомив, що будемо на блокпостах в Дніпрі, кордони Дніпра захищати. А попали в 31-ту бригаду і поїхали вже на Луганщину. Там отримав поранення під час оборони Рубіжного. Мінно-вибухове поранення. Ховався від міни, вона мене достала. Неприємно було, але все добре. Я не хотів казати рідним і просив лікарів, кажу, як воно швидко це все закінчиться. Думав, там днів 10 мене зашили і я поїду, а вийшло так, що на 3,5 місяці мене поранення. Оперували військового у Львові. Там проходив і реабілітацію, після якої одразу повернувся у стрій та вже до Хартії. Я не хочу, щоб мій син воював, тому що і хочу, щоб скоріше це закінчилось і на мені закінчилось. Не хочу, щоб дитина. У мене дитина підростає і якщо ця війна затягнеться і його призовуть, він піде. Мотивує чоловіка і помста за побратимів. Втрачати їх найважче, розповідає захисник. Це одна сім'я, за роки, поки воюємо, ми спимо, їмо всі разом. І от найважче – це втрачати побратимів, за яких ми помстимося, обов'язково помстимося. Пережити поранення та смуток за рідними не зупиняють бійця. Доки триває велика війна, його місце на фронті, говорить Вал. Війна коснеться кожного. Тренуйтеся, поки у вас є час, тому що там буде вам важко. Приходьте до нас, ми вас всьому навчимо, не бійтеся. Всім страшно на війні. Головне – це перебороти і буде все Україна. Слава Україні! Антоніна Чайко та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».